На саму ж Росію цієї ночі летіли і дрони, і було гучно там у кількох регіонах російських. В першу чергу йде мова про Білгород і про Краснодарський край. От, зокрема, є інформація про те, що біля Анапи у Синічі горіла нафтобаза в селі Юрівка. Її нібито атакували українські безпілотники, як стверджують росіяни про це. Ну, дійсно, якісь дрони прилетіли на цю нафтобазу у Краснодарському краї Росії, і бачимо, як вона палає, як вона горить. У Краснодарському краї багато таких об'єктів, які вже не раз потрапляли під різноманітні атаки і обстріли. Це і нафтопереробні заводи, це також і нафтобази, нафтопереробні заводи поблизу самого Краснодара, такі як Ільський, Афіпський, їх не раз атакували дрони. Ну, поруч є ще низка нафтобаз, де зберігаються різноманітні продукти вже нафтопереробки. От по них теж прилітає. Бачимо, що у Юрівці палало дуже помітно, скажімо так. От російські медіа, телеграм-канали повідомили про те, що посеред ночі відбувся низка цих вибухів, ця атака, і от загорілася нафтобаза. 6 БПЛА нібито були збиті, як повідомляє місцева влада, в Краснодарському краю поблизу цієї нафтобази, ну але збили їх так настільки, скажімо так, криво і неакуратно, що все одно спричинили цим збиттям, очевидно, загоряння самої нафтобази. В результаті почалася велика пожежа, пошкоджено декілька резервуарів, як повідомляють місцеві медіа у Краснодарському краї, і в гасінні пожежі задіяно 62 пожежників і 20 одиниць техніки. Ну, там можна стягнути хоч всю техніку пожежну, яка існує поблизу Краснодара, яка діє і їздить, і може виїжджати на подібні пожежі. Все одно нафтобазу загасити надзвичайно складно. Очевидно, що вона горить і в цей момент, поки ми якраз провадимо наш прямий ефір. Ну і Міноборони Росії, так зване Міністерство оборони Росії, також повідомило про масштабну атаку на Білгород. Там, нібито над містом Білгород, або на підльоті до цього міста, вдалося росіянам збити, знешкодити 15 реактивних снарядів і 5 дронів. Це те, що нібито збили росіяни, але бачимо, що теж збивали якось вони це все дуже непрофесійно, оскільки над містом Білгород просто клубочиться і підіймається чорний дим, і то з кількох різних районів міста. Це видно по цій панорамі, яку зняли місцеві мешканці. Багато є кадрів у нас із Білгорода, які свідчать про те, що прильоти по місту справді були, і от бачимо якраз момент влучання в один із будинків висотних. Відразу ж піднімається дим, і лунають ще вибухи повторні у дворі цієї багатоповерхівки білгородської. Ну і саме от якраз російське так зване Міністерство оборони стверджує, що Білгород атакували реактивними снарядами від систем «Вампір», а також дрони налетіли на місто. Бачимо, як рятувальники їдуть на місце загорянь, пожеж, вибухів посеред мікрорайонів Білгорода. Ну, наразі тут все ще підраховують збитки в самому місті. Сам губернатор Гладков пише, що була низка, каскад вибухів і масштабні є пошкодження. Погоріли авто у дворах, білгородчан, і також вибито вікна, пошкоджено фасади будинків, відбулися влучання безпосередньо в кілька багатоповерхівок. Про постраждалих наразі достеменно невідомо. Кількість людей, мешканців Білгорода, яких зачепили ці вибухи, ймовірно, швидше за все, найпоширенішим типом поранень. Якщо вони є, це буде поранення осколками скла. Ті, хто стояв біля вікон, не заховався, не дотримався правил двох стін хоча б, то міг потрапити під ураження, власне, вибухової хвилі і осколками скла. Отже, не відбуваються такі удари по Білгороду. Невідомо, хто до них причетний, хто за цим стоїть, скажімо так, але регулярно це явище метеорологічне, можна навіть так сказати, ми у Білгороді спостерігаємо
спостерігаємо, коли щось там з неба з'являється, вибухає, влітає у будинки білгородчан. Цього разу можемо, в принципі, констатувати навіть по, скажімо так, джерелах об'єктивного контролю, по цих відео, які ми бачимо, цей наліт, цей удар по Білгороду був доволі таки масштабний, і зачепив він велику кількість будівель, будинків, житлових багатоповерхівок і районів міста. І от не знаю, чи трактувати це як якусь відповідь з боку України, чи це, власне, непрофесійність самих росіян, які не можуть Білгород захистити, або ж самі влаштовують там провокації. Тут поки що сказати складно, якогось офіційного коментаря з українського боку не було. От є лише у нас трактовка, скажімо так, цієї ситуації з боку так званого Міністерства оборони Росії. От єдине, що можемо сказати, справді Білгороду було не до сну цієї ночі, не до сну, там було дуже і дуже гучно і яскраво.